добре, дорога церква Божа. І я маю честь сьогодні говорити Слово Боже. У нас місяць доброї новини. Тому сьогодні хай ця тема, вона торкнеться наших сердець. І давайте ми помолимося за це Слово. Алілуя, Господь, благослови і освяти нас. Боже, Господь, відкрий наші серця. Ти накрив для нас стіл, Боже, приломи з нами хліб. Господи, хай Слово Твоє, воно впаде в добру, Господні, почву, Господь, і дасть плід. А ми дякуємо, Боже, що Ти покликав нас в свою присутність. Святи нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорога церква, у нас місяць доброї новини. І я б дуже хотіла запитати, скажіть, доручення навчити всі народи, чи ми виконали його? Ні. Завдання досягти світ Євангелієм, чи воно було відмінено? Звісно, ні. І ви знаєте, коли Бог ставить перед нами такі великі цілі, то Бог дає нам і шляхи виконання цих цілей. І я б дуже хотіла, щоб ми сьогодні заглянули в Слово Боже і подивилися, як донести людям добру новину. А може я ще чогось не знаю? А може там є історії, з яких можна взяти для себе досвід? І сьогоднішню проповідь я назвала так. А що, так можна було? Або історія нестандартного покаяння. Ви знаєте, от коли ми несемо благу звістку, це єдине служіння, де ми постійно щось шукаємо. Ми постійно думаємо, як підійти до людини, як заговорити, з чого почати, як стати, як одягнутися, як зацепити. Ми постійно щось шукаємо. І ви знаєте, от є люди біля нас, от вони, знаєте, нестандартно вони завжди мислять. Я багато разів ходила на різні такі, знаєте, євангелізації з різними людьми, і от стоїш, і ти німієш просто, і не знаєш, як почати розмову. Як цій людині сказати про Бога? Стоїть біля тебе хтось, з ким ти пішов, і він дивиться, знаходить якесь одне слово, з цього слова розкручує цілу бесіду, людина кається і йде до Господа. Ну як так? Ви знаєте, якось у мене такий був досвід, і я просто перед такими людьми, я кожного разу оці всі історії складую і думаю, молодці, а хіба можна було так? Ми поїхали вітати з річницею одну із помісних церков нашого об'єднання. Ну, звісно, це за 100 кілометрів від Києва. Ми приїхали з нашою командою, і ми їдемо і кажемо, а квітів не купили? Прийде вся церква, прийде все село, прийдуть невіруючі люди. Що ж ми не подумали про квіти? Ми приїжджаємо в ту місцевість, і знаєте, ми зупиняємо першого, хто йде по тій місцевості, і кажемо, слухайте, букет квітів дуже потрібно. І знаєте, це ж не вишневе. І не Київ. Вони кажуть, їдьте ото до тої хати, у Галі квітковий магазин. Але ж якщо Галя вже пішла на город, то все, квітів нема. Знаєте, приходимо, все зачинено, кажуть, Галя вже копає картоплю, можете їхати, квітів не буде. Добре. Приїжджаємо ми до тієї церкви, приїжджають наші брати і сестри з другої помісної церкви. Ми кажемо, послухайте, може у вас два букета, дайте нам один. Ми у вас викупимо навіть. Вони кажуть, ви знаєте, у нас три гвоздіки, все, що знайшли, в багажнику лежать. Ми підходимо ж туди, до того багажника, дивимось, одна зламалась. Ми кажемо, і у вас нема. Прийшла, але серед нас є один пастир. Він каже, пастори, заспокоїлись, зараз буде все ок. Ви знаєте, почалась ця ж торжественна часть, починають виходити, пастирю слово казати, церкву вітати, все село сидить, дивиться. Бере той пастир, знаєте, ці дві квіточки, виходить і каже, ти що думаєш? Ми оце приїхали, привітати твою церкву. Ми радіємо, що ви є в цьому місті. Нам не жалко було гроші, фінансів купити великий букет. Це так задумано. Дві гвоздіки ми даруємо. Ми даруємо то, щоб у тебе сьогодні був похорон гріха. Щоб в твоїй церкві ніколи не було гріха. Отакі овації були просто. Отакі овації були в тій місцевості. Я думаю, а що так можна було? Ну як так обернуть? І знаєте, серця людей всіх відкрилися просто. Вони його приймали. Ну, говорю, ну, молодець. І ви знаєте, в Слові Божому є одна історія.
Історія покаяння, нестандартного покаяння, вона вразила навіть і Ісуса Христа. Давайте ми її зачитаємо і візьмемо з неї дещо для себе. Марка, 2 розділ. Коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. І зібралось багато, аж вони не вміщалися навіть при дверях. А він їм виголошував слово. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, вірю їхню бачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали, чого він говорить отак, зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому: гріхи відпускаються тобі, чи сказати: уставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. І той устав, і негайно взяв ложе, і вийшов наперед перед усіма, так, що всі дивувалися і славили Бога, і казали: ніколи такого ми ще не бачили. Дорога церква Божа, ви знаєте, три пропозиції від Господа. І перше, прийми рішення віддавати. Перша пропозиція – прийми рішення віддавати. У кожного з нас своя історія покаяння. Я впевнена, що ми пам'ятаємо, де це сталося, коли це сталося, які емоції ми переживали, плакали, сміялись, раділи, розказували про це. У кожного з нас є історія свого покаяння. І у нас уже є що віддавати. Ви знаєте, друзі, я хочу сказати, що в нашій церкві звучить стільки багато Слова Божого про те, як це робити, як нести Євангеліє. У нас прекрасні школи євангелистів. І сьогодні цим словом Господь, показуючи нам цих чотирьох чоловіків, Він каже: починайте віддавати. Починайте віддавати. Те, що ви отримали, починайте віддавати. Розказувати іншим, ділитися з іншими. Знаєте, історія, яку ми зачитали, давайте ми трошки заглянемо в неї. Уявіть ту домівку, де проповідував Ісус Христос. Вона сказано, що був забитий зал, що неможливо було зайти. І ви знаєте, я її зачитала, мабуть, готуючись до цього служіння, разів 30. Я читала і думала, мабуть, багато хто в залі сидів, і для них це було скучне служіння. Ви запитаєте, чому? Тому що багато хто сидів, і він весь час контролював Ісуса Христа. А що він скаже? А до чого ще прицепиться? А де він не так оступиться? А за яке слово можна зацепитися? Я не читала, що хтось ще привів той зал нових людей, крім тих чотирьох чоловік, у яких в серці було любов до цього хворого, і вони хотіли віддати цю любов цій людині. І ви знаєте, вони на ношах принесли цього розслабленого. Невідомо, скільки вони несли. Ви знаєте, що тіло людини, яка розслаблена, воно дуже важке. Може, йшли кілометрів 2-3. І от вони прибігають, двері одні закриті, повно людей, їх не пускають. Вони побігли на другі двері, теж зачинено, теж не можуть зайти. І ви знаєте, Ісус проповідує, і раптом Він чує на стелі, починається якийсь шурхіт, стук, падає штукатурка, пропадає світло. Друзі, коли пропадає світло, починаються чудеса. Пропадає світло, і раптом до Ісуса Христа на мотузках спускають тіло розслабленого чоловіка. Розслабленого чоловіка. Четверо друзів, вони були дуже вперті.
вони були дуже вперті. В них настільки була велика любов до свого друга, що вони вирішили, ми принесемо його до Господа, щоб це нам не вартувало. І любим шляхом, але ми знайдемо шлях донести нашого друга саме до Ісуса Христа. Вони знали, що Ісус зціляє. Їх нічого не зупиняли. І знаєте, друзі, якщо я хочу звернутися в залі до когось, і якщо раніше ти робив все стандартно, і в тебе щось не вийшло, знаєте, Бог, він є нестандартних рішень. Він Бог, який завжди підкаже нестандартний вихід в будь-якій ситуації. Давайте не будемо боятися. Коли ми виходимо говорити добру новину, повірте, ми знаходимося в таких великих чудесах Божих. І Бог знає, що підказати нам в ту хвилину. Я пам'ятаю, коли я прийшла до Господа. Я думаю, що багато з вас, ви знаєте моє свідоцтво. Мені поставили діагноз розсіяний склероз. І рік я вже не ходила. Рік. Але в мене була сусідка, молода дівчинка. Ще в школу ми ходили разом, я її водила, тому що у нас різниця 10 років. І її мама мені її віддавала, щоб я її переводила через дорогу, бо школа у нас далека, аж 4-та школа. І ми ходили разом. І оця дитина, вона прийшла до Бога. І, звісно, що всі сусіди знали, що я хворію. І вона почала перше, що робити. Настільки Бог торкнувся її серця. Ви знаєте, я замітила різницю. Є люди, тільки прийдуть до Бога, отримали покаяння, спасіння, все. Вони біжать, вони хочуть розказувати всьому світу, їх не можна зупинити. А є хтось, хто сидить рік, два, 10, 20, і так і не виходить. І не наважується нести цю добру новину, тримаючи цей подарунок при собі і нікому не віддаючи. І оця дитина, ще не знаючи Слова Божого, вона почала приходити до мене. А я ж лежу. Куди я ж дінусь? І от вона на мені практикує. І я ж уже ж розумію, вже зараз цього досвіду, вже ж я розумію, в чому була її, знаєте, унікальність, просто унікальність. Вона приходила, вона перший раз розказала мені, що вона покаялась, як змінилося її життя. Звісно, для мене це було дуже добре. Я лежу, але ж мені потрібно чути, що є вихід з моєї ситуації. І знаєте, що вона почала робити? В неї не було свідоцтва про зцілення. Особистого, бо вона молода дитина, вона тільки прийшла. І вона брала історії з Біблії, приходила до мене і розказувала. І вона каже, знаєш, у нас жінка була, проблеми з гінекологією, 12 років. Страдала кровотечення. Зцілилась. Я ж медик. Нічого собі. І я ж сижу, жду, і вона мені ж так розказує, ось вона ж в церкві спасіння. І тим часом, знаєте, в ті часи ще не було дисків, нічого, вона мені носила касети. Я ж все одно лежу, вона мені їх носила. То прийде, розкаже, паралізований, каже, зцілився паралізований. Я думаю, ця історія про розслабленого. Думаю, да як же ж так, я ж сама медик, я ж бачила, скільки паралізованих. І потім вона змішувала з історіями, які тут були. І мені здавалося, що тут постійно, знаєте, якісь чудеса. І мені хотілося до такого Бога. А ще те, що вона залишала мені касети, ви знаєте, вона залишала голоси Ісуса Христа і Слово в моєму домі. Коли вона уходила, воно змінювало мене. Я слухала, я по голосу вже почала розрізняти, де говорить наш старший пастир, а де хтось інший говорить. Я, знаєте, я ніби була присутня на цих служіннях. Слава Богу за неї, я дякую, що тоді в неї виникла така нестандартний вихід. Ви знаєте, я сама пройшли роки, і я недавно скористалася цією ідеєю, чесно признаюсь. Ми пішли з одним пастирем благовістувати. І благовістували жінки, у якої немає дітей. І ви знаєте, а у мене нема свідоцтва, нема такого свідоцтва, щоб її вразить. І я говорю, знаєте, хорошо, що не розгубилась пастир, яка була біля мене. Я кажу, у нас є одна знайома, Сара, народила в 90. Вона каже, та ви що? То в неї, може, чоловік молодий. Каже, за чоловіка не будемо, то друге чудо. То зовсім друге чудо. А чому? А що, можна ж так? Можна. У нас ж є знайома Сара. У вас теж ж є.
Можна. А чому нельзя? А чому не взяти це на озброєння? Послухайте, і воно працює. Я свідок того, що воно працює, тому що я трималася за ці історії, а вони є в Слові Божому. А вони є в Слові Божому. Ви знаєте, друзі, в цій історії я бачу дуже сильне звернення Господа до нас, до всіх нас. Він настільки хоче іноді достукатися до нас, щоб ми почали нести добру новину. Йому так важливо кожен з нас, кожен голос, що він каже: діти, не веди один чотирьох, приведіть хоча б в чотирьох одного. Ну, хоча б так, але піднімайтесь. І ви знаєте, я думаю, що може нас змотивувати, якщо ми чесно, чесно тільки, друзі, чесно, прийдемо додому, закриємося з Господом в кімнаті, і ми згадаємо, скільки Бог мені дав вже за цей час, поки я з ним. За всі благословіння, за всі милості. Коли я прийшов до Бога хворий, сьогодні я ходжу. Коли я вчора був над безоднею, сьогодні я з Господом щасливий. Вчора я був наркоман, я гнив, сьогодні я в Домі Божому славлю Господа. І нехай пробудеться та спляче любов до Бога. Бог так чекає цього від нас, але рішення можемо прийняти тільки ми і тільки сьогодні на цьому місці. Ви знаєте, я колись почула такий вислів: якщо ти рішення, той, хто рішення прийняв в суботу, почати життя з понеділка, він помер в неділю. Сьогодні твоє рішення по дорозі додому, ти вже можеш служити Господу і нести добру новину. Ідемо далі. У Бога є для тебе вигідна пропозиція. У Бога є для тебе вигідна пропозиція. Знаєте, я думаю, що зараз багато хто в залі думає, яка? Навірно, матеріальна, наверное, якась нагорода, яка? Я скажу вам більше. Той, хто дотикався до Ісуса, доторкався до Ісуса Христа в служінні саме благовістя, коли ти несеш благовістку, і відчуваєш, яка велика сила Божа з тобою, яке велике помазання. Ви знаєте, це є найцінніший подарунок від Господа, який можна мати. Коли ти близько стоїш до Господа, коли ти відчуваєш Його плече, коли ти чуєш Його голос, коли ти рухаєшся так, як Він говорить. Ви знаєте, друзі, це моє особисте спостереження. Той, хто не служить Господу, не хоче нести добру звістку, благу звістку, такі люди втрачають близькість з Господом. Близькість з Господом. Бог каже: шукайте мене, коли я близько. Я впевнена, що ви де шукати Господа? Ви скажете вірну відповідь. В таємній кімнаті все вірно. Але знаєте, коли ми тільки ходимо і шукаємо, створюється така ілюзія, ніби Бог тікає від нас, тікає, а ми його шукаємо. То сьогодні Бог хоче сказати. Знаєте, коли ми молимося: Боже, я йду до тебе. Молитесь так? Молитесь. Я знаю, і я так молюсь. А Бог сьогодні каже: та йдіть уже по всьому світу. Я вас прошу, ідіть по Вишневому, пройдіться по тих містах, біля тих домів, де ви живете. Заблаговіствуйте і розкажіть про мене. Найбільше Господа можна знайти саме в служінні. Четверо чоловіків, вони стали свідками нестандартного покаяння. Ви знаєте, стандартно – це коли людина виходить на покаяння, ми кличемо її в кінці служіння. Людина сама говорить молитву покаяння. Або ми один на один говоримо з людиною, і людина кається. Але тут молитву ніхто не говорив. І Ісус подивився на віру цих чотирьох чоловіків. І Він сказав: прощаються тобі гріхи твої. Прощаються тобі гріхи твої. І вигідна пропозиція від Господа. Ви знаєте, в чому вона вигідна? Подумайте, браті і сестри, бути там, де відбуваються чудеса Божі. Вигідна пропозиція в тому, що коли грішник кається, і Ісус стоїть поруч, і Він ніколи від вас не відійде, якщо ви несете це служіння. Це найвигідніша пропозиція, за яку потрібно ухопитися і триматися. Ви знаєте, коли ти служиш з Господу, ти в усьому покладаєшся на Нього.
В нашій помісній церкві ми організували дуже-дуже багато служінь. Дуже багато. І ви знаєте, вони тільки з одною ціллю, щоб на них приходили невіруючі люди. Послужити невіруючим людям. І до мене звернулася пастир, і вона каже, ви знаєте, пастир, 20 років от у мене в серці народжується служіння молитися за хворих. Чи можу? Можете. І ви знаєте, вона каже, я раз в місяць буду збирати, але щоб приводили людей невіруючих. Ну, звісно, можна. І ви знаєте, вона отак потрошечку, зал потрошку набивається, вона в МДЦ це проводить. І одного разу я трошки спізнююсь на це служіння, і я дивлюся, наш народ з залу вибігає, весь червоний, і кажуть мені, пастир, там таке, Боже, я вже йду, я говорю, що таке? І вона каже, ти знаєш, каже, я приготувала проповідь на це служіння. Бог, каже, приготувала, і вже хожу, і за одну хвилину до початку цього служіння Бог каже, ти не будеш говорити цю проповідь. Вона каже, а що ж я буду говорити? У мене досвіду взагалі нема, що я буду говорити? Бог каже, я його проведу. І ви знаєте, коли почалося прославлення, вона каже, я вийшла молитися, каже, а що говорити? Каже, я ще не знаю, Бог не говорить. І в цю хвилину в залі сидів чоловік, який був одержимий. І вона каже, під час прославлення він, цей дух, він проявився. Вона каже, пастир, що то було за служіння? Вона каже, ті невіруючі, вони такого не бачили. Каже, ми підійшли, ми почали за цю людину молитися. Ця людина, і знаєте, це служіння, воно було час, каже, цей час злетів за одну хвилину. Вона каже, цей невіруючий, він звільнився. Каже, в ту саму хвилину Бог говорить, в залі зціляються люди від того. Вона каже, такого шоку, каже, ще ми не бачили. Каже, я приходжу, знаєте, а левіт, який грав, він каже, я 30 разів зіграв одне й те саме, я не знав, що робити. Як ви думаєте, на наступний раз скільки людей було в залі? Вдвічі більше. Слава рознеслася, що туди приходить Ісус Христос. Так приходить Господь, коли ми разом служимо пліч-опліч з Ним. Ви знаєте, а я подумала, а якби вона не послухала Господа, або якби вона вийшла і почала говорити те, що хотіла, чи було б таке? Ні. Служіння – це тісне спілкування з самим Господом. Ви знаєте, а якби ці чоловіки, які принесли розслабленого, вони підійшли до дверей, ну, зачинено, ну, все, розвернулися, де пішли, чи отримав би той чоловік зцілення? Ні. Він би його не отримав. Як важливо нам вибрати служіння і знати, що не я головний в цьому служінні, а сам Господь Ісус Христос. Я б дуже хотіла, щоб кожен з нас сьогодні прийняв рішення, що сьогодні в моїй трудовій духовній книзі, там Ісус, Він запише, сьогодні моя дитина обрала рішення нести Євангеліє. І встаючи зранку, щоб ми згадували, так, я вчора прийняв рішення, і я кожного дня я буду нести добру новину хоча б одній людині. Ви знаєте, давайте будемо як діти. Ми нещодавно залишили свого внука, от як діти. Знаєте, ми свого внука залишили біля запасного виходу, мій чоловік залишив його і каже, я спущусь, Марк, на хвилиночку вниз, залишу ключі, а ти стій тут і нікуди не йди. І він стоїть. Виходить пастир Коля. І каже, він знає, що це наш внук. І каже, а що це за хлопчик тут стоїть? А чого це ти тут стоїш? А він каже, мені деда здесь поставив. І сказав, ні з ким не розговарювати. А він каже, який ти молодець? Він каже, я молодець. Я Марк Іванов. От знаєте, от якби ми так зранку вставали. Я молодець. Я служитель Бога, я євангелист, і я виходжу нести благу звістку. Бог так хоче почути від нас ці слова. І ви знаєте, друзі, я хочу сказати, коли ти приймеш ці рішення, Бог від тебе ніколи не відійде. Він завжди буде йти поруч з тобою. І третє, Бог розраховує на тебе.
Бог розраховує на тебе. Івана 4:36 сказано: «Хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай для вічного життя, щоб разом раділи ті, хто сіє і хто жне». Браті, сестри, як ви думаєте, хто більше радів? Той розслаблений чи ті четверо, хто його носили? Я так думаю, що ті четверо, хто носили. Тому що як коли у вас був досвід піднімати людину важку хвору, то ви розумієте, наскільки він був важкий. Наскільки вони втомилися вже бігати з тими ношами по всьому місту. Я думаю, що вони просто торжествували. Друзі, будь ласка, хто на клавішах, я прошу вийти. Знаєте, що вражає в цій історії? Велика любов цих чотирьох чоловіків і віра, з якою вони несли цього чоловіка. Ви знаєте, розслаблений – це людина, яка живе у гріху. Вона сама не може стати на шлях спасіння. Цій людині потрібна допомога кожного з нас, щоб ми взяли і привели його до Ісуса Христа. Це не обов'язково нести на ношах. Це просто людина, яка осліплена гріхом, і до неї треба йти. І до неї потрібно прибиватися. Дуже важко. Але Бог розраховує саме на нас. Ви знаєте, друзі, я сиділа і думала. Вони несли, хтось, може, молився в той час. У нас така історія сталася в помісній церкві. Нещодавно в нас народилась ідея. Один брат, він каже: «Слухайте, є така ідея. А чому б нам, коли ми передаємо туди на фронт, не передавати щось духовне для наших воїнів?» Ми кажемо: «Гарна ідея». Ця людина має доступ до того, де пакується це все. Продукти, одяг, все інше. І відправляється на фронт. Ви знаєте, він цією ідеєю поділився зі своїм пастирем. Та пастир подзвонила мені, каже: «Пастир, а можна організувати ці запрошення, ці такі брошурки зробити для них? Ну що ми можемо туди написати?» Звісно, ми написали молитву покаяння і Псалом 90. Це все, що ми зробили. Ми зробили їх 10 тисяч штук. І написали телефон. Якщо у вас вам потрібна молитва, будь ласка, подзвоніть по цьому телефону. Ми купили телефон, ми купили номер і дали цьому чоловіку і кажемо: «Сиди з ним і жди дзвінка з фронту». Знайшлися люди, які завезли туди все. І ми почали чекати. Проходить місяць. Ми ждемо ні одного дзвінка. Пішов другий місяць. Тиша. 2,5 місяця. І перший дзвінок. Він був вечором. Ви знаєте, подзвонили наші військові. І вони сказали: «Скажіть тут номер телефона, чи можемо ми до вас звернутися?» Служитель сказав: «Так, можете, звісно». Вони кажуть: «У нас є питання. Нам зараз немає де заховатися. Ми зайшли в православний храм зі зброєю. Чи це не гріх?» Ви знаєте, служитель заспокоїв їх, поговорив. І вони кажуть: «А ви знаєте, оці речі, вони дійшли до нас, ваші листівки. Ми носимо їх в одязі. І ми молимося, коли виходимо на якийсь бій, ми читаємо їх». Послухайте, ми настільки були вражені. Ви знаєте, цей служитель каже: «Я можу за вас помолитися?» Вони кажуть: «Ну да, ми ж в храмі стоїмо». Каже: «Включіть голосовий зв'язок». Він включив. Ви знаєте, наші воїни, вони покаялись. Він помолився за них. І каже: «Якщо вам потрібна буде ще допомога, ми просимо вас, набирайте нас, ми готові вам послужити». Ви знаєте, як ми раділи цьому одному дзвінку? Більше їх не було, але це був один дзвінок. Ми не знаємо, скільки людей покаялось. Ми не знаємо, скільки людей зачитало цю молитву. Але я подумала, хтось, у когось народилась ідея, хтось розкладував ті продукти, хтось їх друкував, ці листівки, хтось їх віз. Але так ми достукалися аж до наших воїнів. Браті, сестри, Бог розраховує на кожного з нас. І знаєте, на своїй ділянці кожен з нас
Дайте собі відповідь. А чи зробив я все максимум? А чи не відмовив я? А не чи полінувався я? Адже це спасіння чиєїсь душі. Давайте ми піднімемось. Дорогі друзі, хай це слово сьогодні, воно залишиться в наших серцях. Сьогодні Бог, Він так кличе до нас починати віддавати. Хай сьогодні буде прийнято рішення. Я не буду більше тримати цей подарунок в своїх руках. Я буду віддавати. І Він залишиться у нас. Ми будемо віддавати, а Він все одно буде у нас. І стільки людей зроблю щасливими. Доторкнись до цього служіння і подивися, як близько Господь біля тебе. Переживи цю близькість з Господом. Хай Бог наповнить тебе цими чудесами, переживаннями. І знай, що Господь розраховує саме на тебе. Не дивись по сторонах, саме на тебе. Алілуя, наш Боже. Ми славимо і величаємо Тебе, наш Цар і Бог. Ми дякуємо, Господи, що Ти, Господь, говориш до нас через Слово Своє. Що Ти сьогодні любов'ю Своєю торкаєшся наших сердець. Господи, ми просимо, Боже, торкнися, Господь. Боже, забери всяку байдужість з наших сердець. Бог наш, Господь мій, Ти в цьому залі сьогодні говориш зі своїми дітьми. І Ти так хочеш, Господи, щоб ми піднялися на цю справу. Щоб ми несли добру новину, щоб ми не були байдужими. І я прошу Тебе, благослови і освяти. Дай кожному пережити силу дотику Твого служіння. Силу помазання, силу любові. Дай відчути, як важливо для Тебе спасіння Твоїх неспасених дітей. Дітей, які гинуть, Господи. Боже, благослови нам на кожному місці. Боже, бути ревними, не бути байдужими, Господи. Дай відчути, коли Ти кличеш, коли Ти звеш. Господи, дай нам іти за Тобою, куди Ти поведеш, куди скажеш. Сьогодні ми церква Твоя, ми приймаємо це рішення. Ми підемо за Тобою, Господи. Благослови нас і освяти, зміцни і укріпи. І ми дякуємо, Боже, що Ти довіряєш нам це велике доручення, найпочесніше доручення, яке ми можемо нести на цій землі. Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу.